Если бы Коновалец избежал гибели, возможно, была бы незалежная Україна по аналогії з НГХ. Ну так, я от на початку ефіру там вже було такого плану питання. Я теж до цього схиляюсь, тому що об'єднана сильна ОУН, вона могла домовлятися з тими самими німцями та італійцями про створення державності. Це був абсолютно реальний проєкт. Чи можна сказати, що ідея ОУН менш шовіністична і більш адекватна, ніж ідея Усташів? Ну, загалом так. Загалом так. Я скажу більше, що проблема Усташів полягає в тому, що вони дійсно трошечки були, да не трошечки, а по повній програмі, зациклені на ненависті до сербів. Тобто я все розумію, звісно, але ну що, є конфлікт цих двох народів і так далі, тому подібне. Але, як то кажуть у нас в Україні, що занадто, то не здраво. Вони просто цей конфлікт довели до якогось неадекватного ступеня. До якогось неадекватного ступеня. І ну, треба розуміти, що насправді серби і хорвати, вони ще в 19 сторіччі вже були певні проблеми і так далі, тому подібне, але вони могли жити в мирі. Та вони і зараз, в принципі, якось потрошечки, але вирулюють на те саме примирення. Потрошки. І там, якщо порівняти з тим самим азербайджано-вірменським конфліктом, то там якісно інша ситуація, набагато краще. Ну, є, наприклад, сербська меншість в Хорватії, є хорватська меншість в Сербії. Тобто якось, думаю, можна добитися того, щоб вони домовились. Але те, що усташевський націоналізм, він дійсно дещо перегинає палку, особливо коли мова йде про сербофобію, ну тут я згоден. Все ж таки український націоналізм, він завжди відштовхувався від ідеї чіткого усвідомлення того, що є низка народів, з якими українці мають спільні інтереси. Є чітка ідея така, ну не те, що панєвропейська, але ототожнення України з Європою в цілому, яка повинна бути. Є ідея адекватного порозуміння в справі створення тих чи інших блокових якихось об'єднань. От, наприклад, та сама Чорноморська доктрина Юрія Липи, вона передбачає порозуміння з народами, які повинні входити до цього простору, які очолить Україна. Причому це не пропаганда була. Юрій Липа щиро такі речі просував, скажімо так. Так що українці, скажімо так, все ж таки ніколи не зациклювалися на ненависті до того чи іншого народу, а так як усташі на ненависті, наприклад, до сербів. От не треба забувати навіть те, що росіяни етнічні, вони, наприклад, воювали в УПА, їх було не так мало. Навіть були спроби створення власне російських формувань. Ну, це теж показово. Скажімо, якщо порівнювати аналогію, проводити її до кінця, от що хорвати порівняти їх з українцями, а сербів, наприклад, з росіянами, то все ж таки український націоналізм настільки москвофобським, як хорватський сербофобським не був все ж таки. Ну, об'єктивно кажучи. При тому, що, чесно кажучи, у них для цього таких от екстремальних підстав все ж таки не було. Що я ж кажу, в 19 сторіччі серби і хорвати знаходили спільну мову. Ну, добре, що вони до цього, наприклад, спільним ворогом мали тих самих турок, це само собою. Але в 19 сторіччі, в 1848-1849 роках, серби і хорвати разом воювали проти революції 1848 року, вони разом підтримували династію Габсбурга. Ну, тому що та частина Сербії, яка була під Габсбургами, під Австрійською імперією, вона була досить таки лояльна до династії. А які усташі хорвати, до усташів тоді ще далеко дуже було, на чолі з баном Єлачичем, баном Хорватії Єлачичем, взагалі вважаються, по суті, ледь не основною силою, яка врятувала тоді австрійську монархію. Ну, тому вони воювали разом, коли бан Єлачич йшов на війну. Там була ситуація, що не на революційну Угорщину. Була ситуація, що не було належного рівня представника духовництва католицького, тому йому благословіння дав сербський митрополит православний.
Це багато про що каже, що от хорватський національний герой пішов на війну проти революційної Мад'ярщини з благословінням православного митрополіта. Тобто, бачите, це ж не середні віки, наприклад, це конкретно 19 сторіччя, якраз ці процеси націотворення і так далі. До речі, Анте Павеліч після війни десь 50-х років підписав договір з сербськими націоналістами про розділ Югославії на незалежну Словенію, Хорватію, Сербію. Це був своєрідний компроміс між ними. Повністю згоден, тому що єдиний варіант рішення вже тоді намічався. Рішення югославського питання – це просто перерозподіл Югославії. Воно таки відбулося в кінцевому ітозі за етнічною ознакою. Тому що їм дуже важко жити разом. І зараз, коли вони нарешті там перерозподілились, у них є якісь там можливості співіснувати, принаймні. Співіснувати. Хороше зауваження. Далі йде, що Мельник був другом хорватського полковника Анте Павеліча. Дійсно, це теж свідчить багато про що. Все ж таки, Павеліч став лідером незалежної Хорватії, хоча під італійським протекторатом. Ну, італійсько-німецьким, я б так сказав, радше. Це показник рівня, знову ж таки, рівня, на якому знаходився Мельник.